До нашого ефіру долучається Ігор Романенко, військовий експерт. Пане Ігорю, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава, я вітаю вас також. Пане Ігорю, я не знаю, чи ви чули останній наш матеріал від Олени Абрамовича з Брюсселя, але хочу вас запитати. Шостий пакет санкцій. Наскільки це дієво? І наскільки це по вашому фаху? Тобто, чи це, можна сказати, що це війна санкційна, котра зараз точиться між Росією та Євросоюзом? Це було б дуже дієво, якщо б відбулося в 2014 році, а ще краще до 2014 року. А скільки це відбувається зараз, то це середньострокова подія, ну і стратегічна, безумовно, але на подальший термін. Росіяни ще рік можуть протриматися фінансово і в умовах санкцій, які накладаються. Тобто шостий пакет – це не тільки нафта, санкції, до речі, газ набагато складніше, і залежність окремих держав Європи по газу від Росії більша, в першу чергу Німеччини, і не тільки. І крім того, відключення чергових банків від системи SWIFT. Але з усім всім поки ще росіяни можуть впоратися. Буде скорочення грошей, коштів, які будуть надходити по газу, нефті, доларам. Але між тим, от таким чином. Пане Ігорю, якщо говорити про терміни і про стратегію, дивіться, ви бачили у ЗМІ коментар Папи Римського Франциска щодо розмови з прем'єром Угорщини, і що той начебто повідомив понтифіку, що, мовляв, росіяни планують закінчити війну в Україні до 9 травня. Жодна зі сторін це не прокоментувала, не заперечила, не підтвердила. Як ви можете це прокоментувати? За яких умов війна в Україні може закінчитися 9 травня? У мене великі сумніви відносно цього. Зрозуміло, що якби стан Путіна фізичний, по оцінкам закордонних експертів, багато про що можуть говорити. По завданням, які ставились в операції, другої наступальної операції, яка відбувається зараз з боку Збройних сил Російської Федерації, повністю вони, це зрозуміло, зараз не будуть виконані, але між тим вони подають пропагандистські, що майже захопили Маріуполь, майже пробили сухопутний коридор на Крим, майже захопили Донбас в кордонах Луганської, Донецької, ну і відносно Херсонської області. Але в цілому ще додавали сухопутний коридор на Придністров'я з усіма наслідками для нашої Миколаївської, і Одеської області цього не відбулося. Ну і по іншим цим все додається словом «майже». Ну, пропаганда, безумовно, під 9 мая, мабуть, буде подавати громадянам Російської Федерації, як і він сам, про майже перемогу. Такий стан. Ну, а як вважаєте, зараз всі говорять про 9 травня, що наближається. І як вважаєте, що зробить чи скаже Путін? Що буде з Придністров'ям? Можливо, він цю карту розіграє? Я розумію, що його неможливо вгадати, але версії принаймні послухати. Ну, я хочу сказати, що і про те, як моя думка з цього приводу відносно того, що він буде дарувати в цій спецоперації, це перерахував. Відносно Придністров'я, це досить складна операція, хоча по даним іноземних розвідок серйозних, які доводили початок війни в Україні, і з реальними це співпало, говорять про те, що по Придністров'ю операція десантна, це може повітряна чи морська, якби вже прийнята. Хоча ситуація з точки зору військової реалізації, для них це дуже складно, але це... Чим гірше для них, тим краще для нас. То так чи інакше, це відволікання наших сил за цим напрямом, замість того, щоб надавати допомогу там, де у нас йдуть дуже важкі бої в східній і південній операційних зонах. Крім того, в цих перемовинах, які там йдуть паралельно,
Путін виставляє високу ціну, яка полягає у тому, щоб зупинити на тому, що він досяг зараз, хоча б на південно-східному напрямку, і так залишати, поки там не пройдуть переговори, а взагалі і на подальші. З чим вряд чи може погодитися наша влада і в цілому суспільство і народ. Чи дорівнює нулю ймовірність того, що Путін зараз оголосить 9 травня війну Україні і водночас мобілізацію тотальну? Ну, принципово відносне оголошення – це для внутрішнього використання, в першу чергу, і для того, щоб спасати ситуацію, пов'язану з тим, що не вистачає особового складу, той, який зараз вони доукомплектували свої сили, він має низьку ступінь професійної підготовки, морально не готов, призивників, строкова служба задіяна, тільки вони поступають і змушують підписувати контракти і таке інше. Тобто, але якщо навіть прийнято буде рішення по частковій чи повній мобілізації, це ж треба провести її, потім організувати відповідну підготовку. На все це піде час, і тому по особовому складу вони явно не встигають. По техніці є проблеми, вони з довгострокового зберігання знімають стару техніку, намагаються поповнити, але ж якість її теж низька. Тому в стані війни Збройні сили Російської Федерації поступово приходять до того стану свого, від якого можна буде їх зупинити. А якщо нам підготувати свої резерви, то з'явиться можливість переходити для нанесення по ним контрударів. А якщо резерви будуть потужні, то і з часом до контрнаступу. Ну, якщо вже заговорили про якість російської техніки, яку знімають зі зберігання, дуже коротко прошу вас тоді розказати про те, чи, на вашу думку, програма ленд-лізу, як вона змінює хід війни, чи змінить, чи викличе більшу агресію з боку Росії? Ну, більше-менше агресія – це пугалки не для нас. Він більше тисне на країни Заходу, хоче розколу в єдності навколо України. А ми, по суті, і по заявам нашого Верховного Головнокомандувача Президента, готові вплоть до застосування їм зброї масового знищення. Тобто робимо все, щоб це не відбулося з нашими союзниками, але це не означає, що ми в паніці, як він того хоче, в Україні в першу чергу. Ну і особливо по слабким нашим союзникам, які ще 2 місяці назад зводили війну і допомогу нам, щоб робити все. І головне в цій допомогі було те, щоб не спровокувати Путіна. Зараз ситуація змінилася, вони зайняли активну позицію. Більшість з них і лідери, такі як Сполучені Штати, Британія, Польща, Канада і так далі. От. І тому це більше пропагандистська подія з боку Путіна, яка вже не так впливає, як він того б хотів. Ну так, ми пам'ятаємо ці сенси пропагандистські, що щур загнаний в кут чи в бункер, ну і так далі. Так. Пане Ігорі, я вам дуже дякую за розмову. На жаль, у нас час вичерпано, але я сподіваюся, що ми зустрінемося ще в ефірі. Це був Ігор Романенко, військовий експерт. Ще раз дякую за ваш час і за цю розмову. До побачення. До побачення.